Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Високопреподобні, преподобні отці, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі наші діти. Ми з вами помічаємо те, як швидко біжить час. Знаєте, сьогодні є восьмий день після Різдва Христового. Швидко пройдуть різдвяні свята, і... але той дух і та радість, і все те, про що нам говорять свята, до чого вони нас запрошують, має ми з вами переживати кожен день свого життя. І сьогодні, восьмий день після Різдва Христового, Церква Христова відзначає три важливі події, важливі свята. Перше – це свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа, найменування Ісуса Христа. Друге – це свято Святого Василя Великого, храмовий праздник нашого храму тут. І третє – це свято Старий Новий Рік, який ми сподіваємося, що в перспективі будемо ми святкувати його разом з усіма, усім світом. Сьогоднішнє свято, воно пов'язує нас, чи пригадує нам ту обіцянку, яку Бог дав колись у давнину в Старому Завіті Аврааму і всім тим, хто прийшов після Авраама. А це те, що у його житті, в житті Авраама, який був бездітний, який здавалося, що ні на що не може сподіватися, тому що був поважного віку, його дружина Сара теж поважного віку, цьому чоловіку, який жив вірою в Бога, Господь обіцяє у дивний спосіб в об'явленні про те, що він стане батьком численних народів. Що з його роду, з його сім'ї вийде хтось такий, хто справді змінить світ, переобразить світ. Вийде за межі ізраїльського народу, до якого приналежав Авраам. І цей народ, і ці народи, вони огорнуть вірою Господа Бога усю землю. Напевно, що для Авраама, який був поважного віку, і для його дружини Сари, це Боже проведіння чи Боже звернення виглядало чимось незрозумілим, дивним. У Старому Завіті, у книзі Буття, ми навіть читаємо про те, що коли Авраам чує це пророцтво, це звернення від Господа Бога, цей Божий голос в своєму житті, він сміється. Але багато богословів цієї церкви кажуть, що Авраам сміється не з того, що для нього є дивно, хоча, можливо, напевно, що кожен з нас би дивувався з такої новини про те, що людина в старшому віці буде мати дитину, але він радіє із Божого промислу, що Бог в якійсь мірі побачив його віру, побачив його сподівання. І саме цей союз, цей знак, цей меседж, це послання, яке Бог мав до Авраама у Старому Завіті про те, що він стане батьком численних народів, сьогодні відображається в цьому святі обрізання, бо Господь зобов'язав, сказав, що кожен чоловічої статі, хто народиться в єврейському середовищі, має пройти цей обряд обрізання і отримати на восьмий день ім'я, бути названим. Таким чином, Авраам виконував це зобов'язання, цей закон, і він також звершується на самому нашому Спасителю, Ісусові Христові. Практично в особі Христа, у цьому таїнстві обрізання, найменування нашого Спасителя, довершується ця обіцянка, яку Бог дав Аврааму багато-багато років перед тим. Чим це свято є особливе для нас, людей 21-го століття, християн, які лише читали десь про цей обряд, але ми його не практикуємо? Перш за все, апостол Павло нам сьогодні пригадує про те, що ми, отримавши таїнство хрещення, пережили теж своєрідне таке обрізання духовне. Ми теж зустрічаємо в Святому Писанні багато місць, де говориться про те, що ми маємо
обрізати своє серце, відрізати від себе все те, чим ми насправді не є. Бо бути християнином – це є померти для того, чим ми не є, і жити, практикувати, наслідувати в своєму житті все те, що Господь нам говорить в Святому Писанні. І це таїнство обрізання у Новому Завіті, в нашому контексті, є ніщо інше, як таїнство хрещення. Коли ми з вами усі, хто називаємо себе християнами, були у хрещенні в ім'я Боже, були одягнені в Христа, стали дітьми Божими і стали тими, які готові також сповнювати цей союз між Богом і людиною. А в чому полягає цей союз? В чому полягає ця домовленість між Богом і людиною, між Авраамом і Богом і усіма нами? Перш за все в тому, що ми з вами чули Бога. Серед тих голосів, серед тих різних ідей, різних концепцій, усього того, що сьогодні сучасна людина може прочитати, побачити, ми з вами маємо чути Божий голос. І в житті християнина чути Божий голос означає ніщо інше, як виконувати його волю. Усе своє життя, кожен з нас, до останньої секунди ми з вами будемо вчитися виконувати Божу волю. Вчитися її приймати, з нею годитися, її відчувати. Навіть якщо у нашому житті траплялися моменти, коли ми не розуміли того, що Бог хоче нам сказати. Чому саме так Бог поступає? Подібно, як це сталося в житті Авраама, коли він чув від Бога ці пророцтва, звернення до нього, коли Бог до нього напряму говорив у різний спосіб, і Авраам часто дивувався, як це може статися в його житті, як він може сповнити Божу волю. Але він вірив. Вірив у те, що в Бога все є можливо. Так само і ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, з моменту, коли ми стали християнами, коли ми обрали цей шлях віри, довіри до Господа Бога, коли ми з вами готові чути Божий голос у своєму житті, ми з вами також запрошені до вміння виконувати Божу волю кожен день свого життя. У таїнстві нашого хрещення ми отримали наше таке загальне ім'я, що ми є християни, що означає, що кожен день свого життя, зміст свого життя, свої думки, свої погляди, поведінка, ставлення, сприйняття, усе те, що відбувається довкола нас, ми усе це сприймаємо і переживаємо очима віруючої людини. Ми дивимося на все те очима віруючої людини. Навіть обставини війни і все те, що ми сьогодні вже зранку переживали і переживаємо, і не знаємо, що нас ще далі буде чекати. Але у всіх тих обставинах непростих, часто для нас незрозумілих, часто складних, часто в обставинах, коли ми Бога запитуємо і чекаємо, коли Бог дасть нам відповідь. У всіх тих обставинах ми з вами годимося з Божою волею. Віримо у те, що Бог нас до чогось важливого готує. І подібно як Авраам, з якого, з покоління якого вийшли численні народи, прославляв Господа Бога, так само і ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри. Можливо, переживши ще кілька днів, тижнів, певний час цієї війни, ми зовсім по-інакшому будемо переосмислювати своє життя. Ми вже інакше дивимося на життя. Ми вже цінуємо кожен день свого життя як шанс і можливість, як великий Божий дар. Бо навіть за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок і за цю хвилину, коли ми з вами є тут, у Божому храмі, хтось віддав своє життя. Хтось не побоявся віддати своє життя. Хтось заплатив велику жертву.
Хтось показав, що немає більшої любові за ту, коли віддати своє життя за ближніх. І ми вдячні нашим воїнам, усім християнам, усім, хто кожен день докладає максимум зусиль для того, щоб ми з вами жили це життя і щоб ми з вами цінували кожен Божий день як великий Божий дар. Бути християнином – це також бути при справах Божих. Це свідчити Богу в цьому світі. Це не стидатися бути християнином, не стидатись молитви, добрих вчинків, не встидатись говорити навіть про те, що я поступаю так, тому що я є віруюча людина. Дуже часто молоді люди, курсанти, з якими я багато часу працював, вони кажуть, були такі ситуації, коли я встидався сказати, що я вірю в Бога. Різні середовища, де часто себе нелегко поводити. Я думаю, що кожен з нас щось подібне міг переживати в житті. Але бути християнином – це бути сміливим. Це не стидатися свідчити Бога. Бути християнином – це бути готовим, щоб у наших обличчях Бог зустрічався із тими, хто шукає стежки до церкви, до Бога. Хто Бога виставив за двері власного життя? Хто боїться вірити в Бога? Хто не практикує власну віру, хоча був охрещеним? Бути християнином – це шукати за Богом кожен день. І навіть якщо нам здається, що Бог загубився десь у наших життєвих обставинах, у наших труднощах, проблемах, переживаннях, клопотах, війні, у всіх тих ракетах і всьому тому, що ми кожен день з вами переживаємо, ми сьогодні у Євангелії отримали відповідь на ті наші думки і переживання. Бог завжди чекає нас у храмі, у церкві. Якщо ми з вами переживаємо сумніви у нашій вірі, якщо ми десь заблудилися, стоїмо на роздоріжжях життя, не знаємо, як діяти, якщо у нас багато запитань, але мало відповідей, і ми не можемо знайти правильну відповідь в інтернеті, в Гуглі чи десь інакше, в якійсь енциклопедії, у всіх тих обставинах, дорогі Христі, брати і сестри, ми з вами повинні йти до церкви. Маємо бути тут, у цьому місці. Тут маємо ми шукати Бога. Тут ми Його знайдемо. Тут ми з Ним переживемо те, що означає довір'я до Бога. Тут ми почуємо Його голос, Його відповідь. Подібно, як Він спілкувався з багатьма праведниками Старого Завіту і Нового Завіту, так само і до нас у молитві Бог скаже те, що для нас важливо у тих обставинах життя, які ми з вами переживаємо сьогодні. Тому сьогоднішнє свято, яке пригадує нам про обрізання Господнє, а також і про наше з вами духовне обрізання у таїнстві нашого хрещення, запрошує нас ще раз і ще раз заглянути у власне християнське життя. Яким воно є? Як ми живемо? Чи ми не стидаємося віри в Господа Бога? Чим ми наповнюємо кожен день свого життя? Можливо, у наших щоденниках є порожні сторінки, ми не маємо, що там написати. Християнин – це є той, хто кожен день щось має записати у свій щоденний життя, пам'ятаючи про те, що кожен день є великий шанс і великий Божий дар. Тому нехай Господь, милосердний і добрий, який прийшов у цей світ для того, щоб наповнити його іншим сенсом, дати нам певне значення для нашого життя, допомагає нам правильно своє життя переживати. Щоб наші обличчя справді були такими, у яких інші люди будуть зустрічати Бога. І побачивши нас, захочуть йти до церкви, молитися, практикувати усе те, що ми з вами практикуємо. Щоб ми з вами будували спільноту.
щоб ми не були наодинці християнами, але були християнами у церкві. Часто люди кажуть, нема потреби йти до церкви, тому що я можу вдома помолитися. Ні, для християнина є важлива спільнота. І про цю спільноту і спільнотне життя ми з вами чуємо з життя святого Василія Великого, засновника монашого спільнотного життя, якого ми сьогодні відзначаємо свято і праздник. Літургія, яку ми з вами молимося, також є укладена святим Василем Великим. І цей діалог, і ця молитва, яку ми з вами творимо, запрошує нас до цієї спільноти. Тому що в спільноті ми з вами зростаємо, стаємо сильнішими. Ми не просто є тут для того, щоб помолитися, але ми є для того, щоб вийти з храму і свідчити Бога там, за порогом святині. І проповідь, яку ми чуємо у церкві, має бути проповіддю нашого життя. Наше життя має стати найбільшою проповіддю, відповіддю на все те, до чого нас Господь запрошує і до чого нас спонукає. Молімося, дорогі Христі, брати і сестри, за те, щоб ми з вами були сміливими християнами, щоб ми з вами були в спільноті, в тій спільноті, до якої запрошує нас святий Василій Великий, спільноту співвідповідальності, взаєморозуміння, милосердя, доброти і уваги один до одного. Щоб ми з вами не стидали свідчити Бога в цьому світі. Від нашої поведінки, нашого мислення, наших вчинків також залежить те, скільки людей прийде до церкви, скільки людей побачить Бога, побачить Христа у нашому християнському житті. За це молімося, нехай Господь усі благословляє. Молімося за наших воїнів і за те, щоб ми з вами були мужніми і відважними усіх днях нашого з вами життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.